Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 отримує цінний вантаж. В ньому препарати, що стануть у нагоді відвідувачам закладу. Смекталія використовується для тих пацієнтів, у яких наявні кишкові розлади. Так як зараз коронавірус дуже часто проходить кишкова форма, це дуже актуально зараз для наших пацієнтів. Оксилік використовується як додаткове джерело антиоксидантних вітамінів. Препарат Бенфогама – це вітамінний препарат, який використовується для лікування пацієнтів з полінейропатіями. Благодійний фонд «Фармація», який подбав про забезпечення вітамінами сумчан, співпрацює з Сумською міською радою з 2021 року. За рік надана допомога на суму понад 1,5 мільйона гривень. У 2022 році це перший транш, і він складає суму понад 800 тисяч гривень. За надання дієвої допомоги і сприяння в оперативному забезпеченні хворих необхідними препаратами, благодійників нагороджують грамотами. На грамоту від міського голови наші слова вдячності, побажання подальшої співпраці і взаємодії. В умовах пандемії, тоді, коли можливості сімейного бюджету не всім дозволяють повноцінно піклуватися про здоров'я, така допомога вкрай важлива, наголошує Тамара Іщенко. Коли дійсно іде зростання цін на лікарські засоби, на медичні препарати, на комунальні послуги, на продукти харчування, для кожної конкретної людини дуже важливо отримати лікарський засіб безкоштовно. І таку нагоду надає нам фонд «Фармація». Все це дозволяє нам поряд із коштами державного бюджету, з коштами місцевого бюджету, підійти до головної мети. Весь фінансовий ресурс повинен працювати на мешканця територіальної громади, на те, щоб він відчував турботу про себе і з боку влади, і з боку от таких благодійників-меценатів. Препарати, надані фондом, розподілять між медичними закладами міста. Анна Світлична, Володимир Сурков, АТВ.